У актовій залі Ральівської школи відбулися урочистості з нагоди двох важливих подій для лемків-бощан. Одна сумна – 700-річчя від часу депортації з рідного села Бощани, а друга радісна – десятиліття заснування громадської організації «Бощани». На сходинах лемків були присутні голова Львівської обласної організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Степан Майкович та його заступник Ярослав Козак, голова районної ради Андрій Бобак, голова Ральівської сільської ради Володимир Бучко, голова Самбірського осередку товариства «Лемківщина» Михайло Шпак, голова громадської організації «Бощани» Богдан Бобак, переселенці із Боська і не тільки. Ведучі заходу вихідці із лемківських родин Михайло Павлючик та Марія Грибанова пригадали трагічні сторінки переселення лемків із рідної землі. Поблагословив по-справжньому родинне свято отець Володимир Козак. Під відому лемківську пісню «Плине кача» присутні схилили голови у хвилині скорботи. Поділилася душевним болем та тугою за рідним краєм найстарша бощанка-берегиня Марія Цуб, яка ще виконала пісню «Чуєш, брате мій». Слова привітань бощанам адресували голова Львівської обласної організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Степан Майкович, його заступник Ярослав Козак, голова громадської організації «Бощани» Богдан Бобак, голова районної ради Андрій Бобак. Щирі слова любові до рідного Боська та його вихідців звучали із вуст львів'янина Йосипа Лабяк, одного із чотирьох українців, нагороджених пам'ятною медаллю та вервичкою Івана Павла ІІ. Звертаючись до земляків, він сказав: «Цією медаллю у моїй особі нагороджено усіх бощан». Присутні у залі мали змогу не лише почути рідне лемківське слово, але й таку милу серцю пісню у виконанні народного фольклорного ансамблю «Села Нагірне» під керівництвом Любові Теплої, вокального колективу із села міського типу Дубляни, квартету «Сорока» Іваники із родини Денько, молодої солістки Наталії Нестерівської та наймолодшої учасниці Христини Бобер. Деякі пісні звучали не тільки зі сцени, але й з зали. Щеміло серце від поезії члена Національної спілки письменників України жительки Дублян Любові Проць, яка написала цикл віршів про Босько. Степан Теплий презентував свою авторську баладу про Босько. Автор поетичних і прозових рядків про свою малу батьківщину Мирон Теплий представив буклет «Босько покинуте, але не забуте» та мультимедійну презентацію. Закінчилося родинне свято бощан фуршетом, під час якого звучали лемківські пісні, спогади та щирі слова вітань. У вересні вони знову поїдуть на праочу землю у Босько.